Ми сьогодні відправляємо 55 дітей із 3 громад Харківського району на відпочинок. Це громади у нас Золочівська, Дергачівська громада та Богодухівська. Реалізація цього проєкту стала можлива завдяки співпраці Харківської обласної військової адміністрації та благодійної організації Go Global. Діти їдуть у нас на відпочинок до табору стійкості Go Camp, де, крім того, що вони будуть відпочивати, у них буде маса розваг. Їм буде приділятися ще увага з боку психологів, буде арт-терапія, діти будуть розвивати свої комунікативні навички і набиратися позитивних емоцій. Я очікую в першу чергу відпочинку, бо в мене був складний навчальний рік, бо в мене було багато перемог в сфері там навчання, літератури. Та хочу знайти справжніх друзів, бо тут мої однолітки, мої однодумці. Тому дуже хочу знайти справжніх друзів, щоб на все життя. Дуже радий, що я їду в цю поїздку. Я дуже чекав цього, бо я дуже довго не спілкувався вживу зі своїми однолітками. І зараз я, напевно, зможу знайти собі і друзів, і колег.